Що ж, дорогі друзі, я дуже рада бути тут сьогодні, дуже рада бачити вас тут сьогодні. Хоч нас і небагато, але, до речі, це і непогано. Просто на вас буде більше лежати відповідальності за поширення цієї презентації і цієї інформації серед ваших колег. Ми тут уже з Оксаною трошечки поспілкувалися, але все-таки почну я із того, що представлюся. Мене звати Дар'я Пістряк, і загалом, взагалі-то я є юристом у сфері прав людини. Я працювала в цій сфері з 2009 року. Почала у Міністерстві юстиції, також працювала в офісі омбудсмана. І останнє моє місце роботи було в Європейському суді з прав людини. Проте зараз я перейшла в зовсім іншу галузь, і я є координатором проекту сфери для України та Східної Європи. І саме в рамках цього проекту ми проводимо сьогодні цю презентацію, яка має на меті познайомити вас з цим проектом і також трошечки познайомити з асоціацією «Сфера» та стандартами «Сфери» щодо надання гуманітарної допомоги. Я для вас приготувала слайди, презентацію. Я зараз її розширю, я сподіваюсь. Я сподіваюся, що ви бачите мою презентацію. Тож, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, а слайди працюють. Переключається, все добре. Включається, так? Працює? Все працює, все бачить, дякую. Чудово. Тож, про що ми сьогодні будемо говорити? Ми поговоримо, навіщо взагалі потрібні гуманітарні стандарти та які стандарти існують. Ми поговоримо про місце сфери в гуманітарному секторі та про її посібник. І намагатимося зрозуміти, що цей посібник – це більше, ніж індикатори, які в ньому містяться. Ми поговоримо про партнерство із гуманітарних стандартів і інші ресурси, які пропонує сфера та її партнери для використання в Україні в умовах кризи. Ну і завершимо коротким оглядом програми сфери для України та Східної Європи і інші ініціативи організації «Сфера». Проте, перш ніж ми, так би мовити, заглибимося в ці теми, я пропоную нам відповісти на ось ці два запитання. Як далеко ви від постраждалого населення, умовно кажучи, і як далеко ви від гуманітарних стандартів, зокрема стандартів сфери? Один – це буде близько, два – не дуже, і три – далеко. І зараз напишіть мені, будь ласка, ваші відповіді в чат, оскільки нас небагато. Опитання, яке я для вас приготувала, чомусь не працює. Значить, на перше запитання спочатку відповідаємо. Як далеко ви від постраждалого населення? Мається на увазі, чи працюєте ви безпосередньо з людьми, які постраждали від війни в Україні? Чи спілкуєтеся ви з ними на постійній основі? Це буде, скажімо, якщо так, то це буде близько, це буде одиничка. Якщо ви практично, ну, скажімо, ваша робота полягає в офісній роботі, наприклад, в оцінці, плануванні, не знаю, багатьох інших речах, то це буде трійочка. Так, я бачу, у нас є один, тобто дуже близько. Один, один. А от Оксана у нас трошечки далеко від постраждалого населення, проте в цьому немає жодної проблеми. А тепер, будь ласка, дайте відповідь на запитання, як далеко ви від стандартів, гуманітарних стандартів, і, зокрема, від стандартів сфери? Чи використовуєте ви якісь стандарти в вашій роботі гуманітарні? Так. Так, відповіді так само, від одного до трьох. Так. У нас, зрозуміло, у нас є, в принципі, і один, і два, і три, проте трійочок більше. Наскільки я розумію, у відповідях на це друге запитання. Відповідно, можна зробити певний висновок, що у нас є неспівпадіння.
між тим, як близько ми працюємо із постраждалим населенням, і як далеко ми знаходимося від стандартів, які повинні бути для нас настановами, які повинні керувати нашими діями. І насправді це неспівпадіння, воно існує вже дуже давно. І якщо подивитися на історію заснування сфери, проекту сфери іще в 1997 році, то ще тоді було зрозуміло ось ця невідповідність між тим, що мало би бути, і те, що є насправді. І це призвело, якщо цитувати одного із батьків-засновників організації «Сфера», до такого феномену, як гуманітарна невинність, англійською мовою «humanitarian innocence». Гуманітарна невинність, якщо простою мовою про неї говорити, це коли люди, працівники гуманітарних організацій просто приходили і надавали допомогу, так би мовити, тому що вони хотіли допомогти. Це був їхній такий порух душі, якийсь поклик. Проте часто це була абсолютно непрофесійна допомога, абсолютно допомога, яка не керувалася жодними стандартами, і яка часто нас, на жаль, призводила до дуже негативних наслідків. Ось це те, що мав на увазі один із засновників сфери, коли говорив про гуманітарну невинність. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли, яка наша мета, коли ми говоримо про гуманітарну діяльність і стандарти, які повинні нею керувати. І я хотіла би, щоб ви поглянули на ось цю цитату також одного із керівників сфери, який сказав, що гуманітарні стандарти повинні використовуватися для того, щоб усунути прірву між тим, якою гуманітарна допомога є і якою вона повинна бути. Тобто дуже важливо, щоб всі розуміли, що гуманітарна діяльність це не просто бути чудовою людиною і хотіти допомогти. Гуманітарній діяльності також є певні правила. Ну і навіщо потрібні нам гуманітарні стандарти, якщо дуже коротко це підсумувати? Гуманітарні стандарти, звичайно, забезпечують якість допомоги, яка надається. Вони забезпечують ефективність цієї допомоги, забезпечують, що допомога, яка потрібна, надається вчасно і відповідає потребам, є узгодженою. Тому що, як правило, в гуманітарному реагуванні беруть участь дуже багато різних суб'єктів, і вони повинні діяти узгоджено. Стандарти сприяють професіоналізму в гуманітарному секторі. Гуманітарна діяльність, як і будь-яка інша діяльність, керується певними правилами. Стандарти також сприяють підзвітності, причому вони працюють у двох напрямках. Це може бути організаційна підзвітність, внутрішньоорганізаційна, а також перед донорами. Але і, мабуть, у першу чергу, це підзвітність і відповідальність перед постраждалими людьми. Вона стандарти сприяють прозорості в наданні гуманітарної допомоги, в передбачуваності цієї гуманітарної допомоги. Тут ми повинні розуміти, що оскільки гуманітарна діяльність є професійною діяльністю і існують певні правила щодо цього, відповідно, і люди, які отримують гуманітарну допомогу, повинні розуміти, на що вони можуть розраховувати. Справа в тому, що, наприклад, стандарти сфери та й будь-які інші стандарти в гуманітарному секторі, вони виходять із імперативу того, що все, що робиться, повинно робитися задля дотримання гідності людини, гідного життя для людини. І це є право, це юридичне право людини на гідне життя. А коли щось, і вибачте, тут говорить юрист, коли щось сформульовано як право, це означає, що людина може вимагати реалізації цього права з боку тих, хто є носієм обов'язків. Людина має право, відповідно, хтось має обов'язок. Цей обов'язок може лежати на державі, лежить на державі, цей обов'язок може лежати на гуманітарних організаціях, на донорах і таке інше, і таке інше. Тобто людина також повинна передбачати, на що вона має право.
стандарти забезпечують координацію, про це ми вже з вами говорили. Вони забезпечують спільний знаменник для всіх суб'єктів, які надають гуманітарну допомогу. Стандарти забезпечують можливість оцінки своїх дій, тому що якщо немає стандартів, як ви будете здійснювати оцінку ефективності ваших дій? З чим ви будете порівнювати? Якщо підстави для порівняння немає, оцінку провести неможливо. Для цього використовуються саме стандарти. Ну і на сам кінець це адвокація. Адвокація може також працювати в дуже різноманітних напрямках. Це може бути адвокація перед урядами, це може бути адвокація перед донорами, але це також стандарти. І їх запровадження у вашу власну діяльність, наприклад, або в діяльність неурядових організацій тощо, можуть використовуватися і навіть, ну, назвемо це з такою меркантильною метою. Якщо вам потрібно отримати кошти від донорів, наприклад, ви завжди можете сказати: ми пройшли тренінг із стандартів сфери, ми використовуємо стандарти сфери в своїй діяльності, ми завжди їх дотримуємося, дайте нам грошей. Навіть якщо виходити з такої меркантильної мети, уже добре, якщо ці стандарти будуть використовуватися в вашій діяльності. Я, звичайно, шуткую, проте адвокація може працювати і так. Ну і повернімося все ж таки до проекту «Сфера». Як я вже сказала, він був заснований у 1997 році фахівцями в гуманітарній сфері після геноциду в Руанді. На жаль, ті гуманітарні організації, які надавали допомогу під час подій у Руанді, діяли не зовсім професійно. І у таборах для переселенців, для людей, які втекли з Руанди в сусідні країни, спалахнула епідемія холери. Як було потім виявлено, ця епідемія спалахнула частково, або можливо і не частково, через непрофесійні дії надавачів гуманітарної допомоги. І ще 100 тисяч чоловік померло вже не від геноциду, а від холери. І саме тоді стало зрозуміло, що потрібно, щоб існували певні стандарти в гуманітарній сфері, стандарти, якими будуть керуватися всі надавачі гуманітарної допомоги. І так виник проєкт «Сфера», до якого долучилися найкращі фахівці у гуманітарному секторі. Назва проєкту «Сфера» може здаватися дещо дивною, і, наприклад, в деяких мовах воно має специфічне значення. Наприклад, в перекладі румунською, якщо говорити проєкт «Сфера», він має якийсь містично-релігійний підтекст, якщо перекладати його румунською мовою напряму. Проте ця назва походить від гри слів англійських Standards Project і Humanitarian, тобто перші літери цих слів були взяті за основу слова сфера, sphere. Ну і, звичайно, є символічне таке значення сфери, чогось, що охоплює щось. Тому таке символічне значення також тут є. Основним продуктом сфери, звичайно, є посібник зі стандартів гуманітарної допомоги та інші керівні документи і навчальні матеріали. Наразі видань посібника було 5. Перше пілотне видання вийшло в 98-му році, проте справжніх, так би мовити, видань було потім 4 – 2000 року, 2004, 2011 і 2018 року. Тобто наразі останнім виданням посібника є видання 2018 року. Що є характерним і специфічним для посібника сфери, це те, що він постійно переглядається. Ось ви бачите, що було 4 видання останніми роками. І це забезпечує те, що він відповідає сучасним тенденціям, він відповідає тому досвіду, який фахівці в гуманітарному секторі набувають протягом реагування, надання допомоги на сучасні кризи, конфлікти або надзвичайні ситуації природного характеру. І це є дуже важливо для того, щоб це був такий живий інструмент, який відповідає сучасним умовам. Слід сказати, я на моє переконання, на переконання багатьох
спеціалістів, які працюють в гуманітарній сфері зараз у відповідь на війну в Україні. Можливо, саме цей наш конфлікт призведе до суттєвих змін до цього посібника. Це специфічний конфлікт, який підняв питання, які раніше не піднімалися, або створив контекст, в якому фахівцям гуманітарній сфері раніше не доводилося працювати. Тому, можливо, перегляд посібника 2018 року буде ініційований досить скоро і буде враховувати той досвід, на жаль, який буде набуто під час реагування на війну. З 2016 року сфера є громадською організацією, її секретаріат знаходиться в Женеві, і секретаріат цей досить маленький, це всього лише 7 осіб. Проте сфера покладається на величезну мережу різних працівників, співпрацівників, назвемо це так. І я би сказала, що сфера – це не тільки посібник, вірніше, навіть не стільки посібник, а сфера – це спільнота. Добре, ми це питання обов'язково обговоримо в кінці. Дякую, Оксана, за це запитання. Це класне запитання. Сфера як спільнота. Сфера покладається на широку мережу членів, координаторів, тренерів і чемпіонів. Члени – це організації та окремі особи, які пройшли через особливу процедуру приєднання в якості члена. Вони платять членські внески щороку, і за це вони отримують можливість брати участь у вирішенні стратегічних питань щодо функціонування сфери, мають право голосу, мають право використовувати логотип сфери і таке інше. Тобто це така формалізована форма співпраці з асоціацією сфери. Також є мережа координаторів сфери. Фактично, це очі і вуха сфери у відповідних країнах, це представники в цих країнах, контактні особи та промоутери сфери на місцях. Як правило, це національні неурядові організації. Часом це також можуть бути і окремі особи, які працюють в гуманітарній сфері. Для того, щоб стати координатором сфери, також необхідно пройти невеличку процедуру, так би мовити, реєстрації, проте жодних платежів, нічого такого немає. І координатори дійсно є ось саме тими людьми, на яких сфера покладається у своїй діяльності у всьому світі. Ну і тренери. Тренери – це професіональні викладачі сфери, які мають величезний досвід в гуманітарному секторі, які знають посібник сфери від А до Я і, як головне, як його застосовувати на практиці. Ось на цій карті ви бачите, що сфера представлена фактично, незважаючи на те, що секретаріат знаходиться в Женеві, сфера представлена в усьому світі, навіть в Австралії. Жовтим відмічені тренери. Наразі більше 120 тренерів є сферою в усьому світі, а чорним і блакитним представлені члени і координатори сфери. Сфера має координаторів у близько 50 країнах світу наразі. Проте, на жаль, або, можливо, на щастя, жодного тренера чи координатора в країнах Східної Європи сфера не має. Це можна дуже просто пояснити тим, що в цих країнах до цього часу, хоча ми повинні вже говорити про 2014 рік, а може навіть і раніше, якщо подумати про Грузію, наприклад, не було конфліктів або таких серйозних надзвичайних ситуацій, в яких би ми потребували застосування стандартів сфери. Хоча навіть невелика повінь або землетрус, що трапляється в Європі, можуть уже в цих умовах можна застосовувати стандарти сфери. Тож, про що посібник сфери? Ось так він виглядає. Ви бачите зліва на вашому екрані. Це найбільш відомий довідковий документ у гуманітарній сфері. Це настільна книга, до якої
гуманітарні фахівці звертаються при реагуванні на будь-які надзвичайні ситуації. Цей посібник містить принципи, права, обов'язки і передову практику у гуманітарному реагуванні. Він складається з двох великих блоків. Перший блок – це так звані основні або основоположні розділи. Це такий собі вступ, це підбірка морально-етичних, юридичних засад взагалі гуманітарної діяльності. До основоположних розділів належать принципи захисту, гуманітарна хартія та основний гуманітарний стандарт. Це основоположні розділи, без яких застосовувати, розуміти технічні стандарти, тобто другий блок розділів цього посібника, важко і можна зробити помилки, якщо не розуміти, так що ж лежить в основі, з чого, звідки це все береться, чому ми діємо саме так, а не інакше. Що ж стосується технічних стандартів, то це стандарти в чотирьох життєво важливих галузях. Я підкреслюю це, тому що це буде трошечки далі важливо. Це так звана галузь WASH, тобто водозабезпечення, підтримання санітарії та гігієни. Це продовольча безпека та харчування, прихисток їх поселення і охорона здоров'я. Чотири життєво важливі галузі, тобто те найперше, де слід надавати гуманітарну допомогу у випадку кризи надзвичайної ситуації. Ну і посібник сфери застосовується для підготовки до катастроф, тобто до кризи, для реагування на них під час кризи і відновлення після них, тобто після кризи, і в будь-якому контексті. Як я вже зазначила, посібник сфери може застосовуватися і в разі повені, і в разі землетрусу, і в разі війни. Звичайно, масштаб цих явищ досить різний, проте все одно ці стандарти застосовані у будь-якому контексті. І в цьому плані мене часто запитують: ой, та вже пізно перекладати і застосовувати цей посібник. Ми вже 10 місяців працюємо в гуманітарному реагуванні. Ми вже все знаємо, все навчилися, знаємо наші місцеві потреби, знаємо, як їх задовольняти, і таке інше. Так, частково я погоджуюсь з цим. Можливо, треба було трошечки раніше, трошечки швидше. Проте вчитися ніколи не пізно. Знати про те, що стандарти існують, їх треба дотримуватися, теж ніколи не пізно. І плюс цей посібник він слугуватиме нам всім для реагування на будь-які кризи. Я знову хочу це підкреслити, тому що, і я наведу вам дуже конкретний приклад. Наприклад, у країнах Південних Балканів є асоціація, скажімо, служб реагування на надзвичайні ситуації. І ось ця асоціація, вона зараз адвокує включення посилання на стандарти сфери до національних стандартів, до національних політик реагування на надзвичайні ситуації. Тому що немає потреби вигадувати колесо другий раз, писати свої власні стандарти, коли вже є дуже чіткі, дуже детальні стандарти, в які вкладено досвід, в які вкладено науку. Зараз ми побачимо, що є такі речі, яким люди присвятили все своє життя, визначаючи, скільки літрів води потрібно людині на день. Скільки туалетів потрібно побудувати в таборі, наприклад, для переселенців? Дуже-дуже багато речей вже є, вони вже є написані, і не потрібно другий раз це все видумувати. Звичайно, їх треба контекстуалізувати, використовувати їх відповідно до контексту вашої країни, конкретної кризи. Проте вони вже є, і вигадувати їх другий раз не потрібно. І ось на цьому слайді я хочу, щоб ви подивилися, як виглядає фактично сторінка із посібника сфери.
Ви бачите, вверху у нас є стандарт у сфері водопостачання, який називається «Доступ до води та її кількість». І стандарт звучить так. Люди мають рівноправний доступ до достатньої кількості безпечної води для пиття, приготування їжі та особистої гігієни. Ось так звучить стандарт доступ до води та її кількість. Далі по посібнику містяться ключові дії. Тут я зробила такий скріншот, просто щоб ви бачили, ключових дій насправді набагато більше, ніж одна. Ключові дії. Наприклад, визначити придатні джерела ґрунтових або поверхневих вод. Потім у нас є ключові показники. Не менше 15 літрів води на день на людину. І далі в нас є більш детальні інструкції. Наприклад, їх, звичайно, більше, це тільки частинка, як вибирати джерела водопостачання, що треба враховувати при цьому. Тобто ви бачите, що фактично цей посібник, ви його відкриваєте, і це ваше керівництво до дії. Нічого не потрібно вигадувати. Ви маєте стандарт і ви маєте, як його досягти. Практично розписано все покроково. Але, і це те, про що я говорила трошечки раніше в плані контексту. Не слід плутати стандарт із індикатором чи з показником. Стандарт – люди мають рівноправний доступ до достатньої кількості безпечної води для пиття, приготування їжі та особистої гігієни. Це стандарт. Він якісний та універсальний. А показник або індикатор – не менше 15 літрів на день на людину. Він кількісний. І дуже сильно залежить від контексту. Наприклад, і це Оксана, відповідаючи частково на ваше запитання. Українська війна в Україні, вона відбувається більше в умовах міських, скажімо так. Гуманітарні організації не працюють в умовах таборів у полях, пустелях чи таке інше. Практично досить найчастіше це міські зони, це розміщення переселенців в певних приміщеннях, в школах, дитсадках, спортзалах і таке інше, в приватному секторі. Тобто ми не працюємо в умовах пустелі, табору в пустелі. В більшості випадків у нас, в принципі, є доступ до води, до питної води із централізованого водопостачання. Не завжди і не всюди, але часто є. Тому, можливо, для нас цей індикатор в 15 літрів води на людину, він просто не застосований, він не актуальний для нас. Проте, з іншої сторони, якщо ми подумаємо про Миколаїв, де питної води немає вже 10 місяців, то і незважаючи на те, що це велике місто, де мало би бути централізоване водопостачання, там здійснюється підвіз питної води, і цей індикатор може бути там застосований. Проте слід також пам'ятати, що ми з вами, більшість людей в Україні живуть або в містах, або в селах, де все одно є доступ до води певним чином. Ми звикли використовувати більше, ніж 15 літрів на день, правда? Для нас може бути досить важко адаптуватися до 15 літрів на день. Це все, що потрібно враховувати, коли ви думаєте про стандарт, рівноправний доступ до води, безпечної в необхідній кількості, і про індикатор. Ось подивіться, будь ласка, на цю. Ох, яке складне питання. Ох, яке складне питання, Оксано. В посібнику сфери таких стандартів немає, проте деякі стандарти, які стосуються гігієни, які стосуються охорони здоров'я, можуть бути застосовані певним чином в цьому контексті. Тому що, наприклад, в сфері. Вибачте, що я про це говорю, але це те, з чим ми живемо кожен день. В посібнику сфери є дуже детальні стандарти щодо управління, не управління, а
як поводитися з фекаліями. Тобто, як треба від них позбуватися, де повинні розміщуватися туалети і таке інше. Це пов'язано з гігієною і так далі, і так далі. Те саме стосується і тіл загиблих. Можливо, хтось і напрацює після цього конфлікту конкретні стандарти щодо того, як бути з тілами загиблих. І насправді мені здається, що частково це питання регулюється Женевськими конвенціями, тому що це частково питання ведення військових дій, питання ведення війни, і на воюючих сторонах лежить зобов'язання забирати тіла своїх загиблих. Проте, знову ж таки, ми можемо взяти вже існуючі стандарти, які є пов'язаними з цим, пов'язаними з гігієною, з санітарією, з охороною здоров'я, і використовувати їх хоча би частково. Дякую за це запитання, Оксана. Це неймовірно важливе запитання. І як ми знаємо, Україна навіть вживає більше заходів щодо забирання тіл загиблих зі сторони Російської Федерації, ніж вони самі. Вони взагалі їх не забирають, так видається. Але повертаючись до запитання, о, як мені подобається це запитання. Ми ще не завершили презентацію, а в нас вже є потенційні тренери. Я повернуся до цього трошечки пізніше. Дякую за запитання. Ось подивіться, будь ласка, на ці дві картинки. Це до питання стандартів і індикаторів. Яким міг би бути тут стандарт, на вашу думку? Як сформулювати якісний і універсальний стандарт? Напишіть або скажіть. Можна сказати, так? Так. Ну, я думаю, що рівність це повинна вирівнювати доступу до будь-чого хорошого, так? Вона не вимірюється не рівномірністю забезпечених можливістю, а пристосованістю до кожної потреби кожної індивідуальної людини. Так, очевидно, що у маленької дитини цей ґрунт підвищення стандарту має бути вищий, ніж у дорослих. Абсолютно, Оксано, ви абсолютно праві, дивитеся в точку. Якщо ми будемо говорити, що наш стандарт це рівноправний доступ до чудового краєвиду за стіною, а наш індикатор це кількість ящиків, які ми роздамо людям, щоб вони могли їх бачити, то, звичайно, на першій картинці ми можемо сказати, поставити галочку, та ми роздали всім по одному ящику. Але це що означає це? Ми досягли своїх індикаторів. Але чи означає це, що всі отримали, що було реалізовано стандарт? Ні, тому що діти такі і не можуть бачити чудовий краєвид за вікном. Але якщо ми контекстуалізуємо індикатор, наші ящики, і розподілимо їх правильно, так що всі мали доступ до краєвиду, тоді ми досягнемо стандарту. І я дуже рада, що пані Оксана підняла питання про рівноправність і рівність. Тому що якщо ми будемо намагатися досягати індикаторів тільки, а не стандартів, це означає, що ми припускаємо, що всі народжуються з рівними потребами, а не з рівними правами. А ми повинні максимально враховувати контекст і максимально залучати до наших дій, до планування і надання гуманітарної допомоги людей, яким ми хочемо допомогти. І ми повинні враховувати не тільки потреби людей, а й можливості, тому що люди це можливості. Вони вже мають здатність, вони вже мають знання і бажання допомогти самим собі і тим, хто їх оточує. Тому контекст і участь постраждалих дуже важливі в будь-якій гуманітарній допомозі. І якщо ми це врахуємо, то, можливо, наш вихід буде ось такий, як на цій картинці для цього конкретного населення. Можливо, просто треба дати їм пилу, щоб вони випиляли собі, так би мовити, дірку в паркані. І всі могли бачити чудовий край. Тобто, незважаючи на те, що якщо відкривши посібник сфери, ви бачите дуже детально
керівництво до дії, ви все одно повинні в голові розуміти, що його потрібно контекстуалізувати, його потрібно максимально пристосувати до ваших умов. Стандарти універсальні, індикатори контекстуалізовані. Оксана. Я перепрошую, питання таке, чи я правильно розумію, спираючись на це зображення, що основна філософія стандартів сфери – це не стільки, скажімо, дати рибу, скільки дати вудку, правильно? Якщо ми випилюємо, а не то ми самі спроможні, це і є стандартом. Ви самі, по-перше, ми враховуємо думку населення, якому хочемо допомогти. І по-друге, ми завжди, завжди беремо до уваги ті можливості, які це населення вже має. Ми не повинні розглядати населення як жертви. Не повинні розглядати людей як об'єкт або бенефіціара. Я спілкувалася з кількома працівниками в гуманітарній сфері, які дуже довго вже працюють і працювали в різних конфліктах і надзвичайних ситуаціях, в різних куточках світу. Вони ненавидять слово «бенефіціар». Ну, для мене це просто ну, злам парадигми, чесно, те, що ви кажете. Дякую. Ну, Ми зовсім повинні інший філософський використовувати. підхід. Насправді, і це теж частково відповідає на ваше перше питання, Оксана, те, що відбувається зараз в Україні, і той драйв, який ми маємо тут в Україні, той волонтерський рух, який тут є, він доказує просто настільки наочно, що є нескінченні можливості в постраждалих громадах, постраждалих людей, нескінченні можливості для самовідновлення, для самодопомоги. І ті, хто приходять, так би мовити, ззовні допомагати, вони повинні враховувати, покладатися на ці можливості і ну, максимально навіть віддавати на відкуп місцевим ініціативам надання допомоги. Тому що тільки на місцях ми знаємо дійсно, часто знаємо дійсно, що нам потрібно і як краще. Це частково також, Оксана, до вашого питання. Тобто я посібник сфери, він доступний онлайн, ви можете відкрити його в будь-який момент. На жаль, тільки поки що тільки англійською мовою, але скоро українською. Проте я хочу вам ще раз наголосити, що не беріть це як пряме керівництво до дії. Типу, ніколи не думайте про те, що ви однозначно маєте забезпечити 15 літрів води на день на людину. Це не так. Контекстуалізуйте це. І я хочу, щоб ви запам'ятали ось цей невеличкий приклад із ящиками, який дуже наочно показує, що рівноправність і рівність – це різні речі. Ну і сфера, вона не одна у секторі гуманітарних стандартів, насправді. Як я вже сказала і наголосила на цьому, закцентувала вашу увагу, сфера – це тільки чотири життєво важливі галузі. Це водозабезпечення, санітарія, гігієна, це прихисток і поселення, це продовольча безпека і харчування і охорона здоров'я. Чотири життєво важливі галузі. Проте це не все. Це не вони не люди, вони навіть в найгостріші гуманітарні кризи, вони не живуть тільки заради виживання або тільки виживання. І реагування в довгостроковій перспективі, воно вимагає роботи з різними секторами. Саме тому є ось це партнерство з гуманітарних стандартів, Humanitarian Standards Partnership. Це є спільнота з 10 ініціатив і організацій, які встановлюють стандарти в гуманітарній сфері. Наразі вони об'єднують, ця ініціатива об'єднує 9 довідників. Останній приєднався буквально кілька тижнів назад. Це посібник сфери, це посібник з аналізу ринків, це посібники із засобів до виживання і економічного відновлення, це посібники із захисту дітей і освіти під час кризи, це посібник з інклюзії літніх людей і осіб з інвалідністю, гуманітарне реагування, і це стандарти управління таборами. Останній посібник – це посібник, розроблений World Food Program, який стосується сільського господарства під час гуманітарного реагування.
Це партнерство з гуманітарних стандартів, воно було створено, оскільки стандартів стає все більше і вони стають все більш складними. Є потреба в тому, щоб вони були узгоджені, є потреба в тому, щоб вони застосовувалися всіма суб'єктами під час будь-яких криз, і є потреба в тому, щоб адвокатувати за це і спільно працювати над навчальними заходами або іншими інформаційними заходами. Саме для цього було створено це партнерство з гуманітарних стандартів. Фактично, воно є домом для стандартів. Пані Олено, слухаю вас. Зараз включу. Доброго дня. А я хотіла спитати от таке питання. Зараз багато територій, які після себе залишаються, після того, як звільняються від окупантів, вони залишаються замінованими. І от стосовно цього питання, чи є якісь стандарти іменно у вас у сфері? Ні, сфера не має стандартів з гуманітарного розмінування, проте є спеціалізовані організації, які цим займаються. Наприклад, Данська рада в справах біженців має сектор, присвячений гуманітарному реагуванню. Вони одна з найбільших і найбільш досвідчених організацій в цьому плані. Проте ні, сфера цим не займається. Сфера, для вашого розуміння, трошечки краще, вона націлена саме на виживання людини під час кризи. Одразу після настання певної кризи, надзвичайної ситуації, якогось природного лиха, чотири сфери, в яких працює сфера. І ще можна питання? Тільки цим займається. Ще одне. Я хотіла спитати, а де от можна було подивитися, що останні ваші приклади того, що там працювала і працювали іменно стандарти сфери, в яких таких ситуаціях, в яких країнах? Стандарти сфери працювали в багатьох країнах останнім часом, зокрема під час катастроф в Полінезії і, наприклад, на Гаїті. Це там, де стандарти сфери працюють дуже активно. Насправді, в Латинській, наприклад, Америці, а також в Азії і Полінезії дуже активно використовуються стандарти сфери. Там є спільнота тренерів і координаторів, які є дуже активними. Але насправді навіть організації, які базуються в Європі, але надсилають допомогу ось цим країнам, вони в своїй діяльності керуються абсолютно чітко стандартами сфери. Я проводила буквально 2 тижні назад тренінг із тренером сфери, який має більше 15 років роботи в гуманітарному секторі. Він возить з собою посібник, уже такий, знаєте, пошорханий, такий вичитаний з закладочками. Він возить його з собою всюди, де би він не був: на Гаїті, в Індонезії, в Африці. Тобто посібник сфери працює. На жаль, я бачу, вже поспілкувавшись з багатьма колегами в Україні із гуманітарного сектору, я бачу, що знання про сферу дуже обмежене в Україні, особливо для тих, хто є, так би мовити, новеньким в гуманітарному секторі. Якщо серед міжнародних організацій, серед їх персоналу, особливо який приїхав із головних офісів, ще є знання певні про сферу і про стандарти сфери, то, на жаль, у наших з вами співгромадян, які співвітчизників, які доєдналися до гуманітарної допомоги зараз, практично знання стандартів сфери немає. І моє розуміння таке, що в Україні ми не можемо сказати, що ми дотримуємося стандартів сфери. На жаль. Дякую. Дякую за запитання. Саме тому я тут, саме тому ми проводимо цю презентацію. І ваше запитання приводить мене до того, що я розкажу про проєкт сфери для України та Східної Європи, але і почну з того, що наразі посібник сфери доступний більш ніж 40 мовами, і ми працюємо над новими перекладами, їх буде багато. Інші посібники, які згадала перед тим, там, наприклад, освіта під час кризи, так інше, також є перекладені різними мовами, в тому числі українською.
доступ до посівника сфери онлайн є абсолютно вільним на сайті, на сайтах, які ви бачите ось тут внизу. І я, вибачте, я скину потім в чат посилання на ці сайти. Ви можете отримати доступ до посівника. Наразі тільки посівник 2011 року є в перекладі українською мовою, якщо вам вільніше працювати українською мовою. Але дуже-дуже скоро вже і посівник 2018 року буде перекладено українською. Посібник 11-го року не є неправильним або що. Просто він уже трошечки застарів, звичайно. Тобто ви можете скачати PDF-файл на сайті. На сайті партнерства з гуманітарних стандартів є інтерактивний об'єднаний посібник, який охоплює всі 9 посібників, про які я згадувала раніше. І там є функція контекстного пошуку. Фактично ви забиваєте слово чи тему, і він шукає вам у всіх 9 посібниках, де йдеться про цю тему. І також в умовах відсутності світла і інтернету часто дуже рекомендую завантажити на будь-якому Play Market мобільний додаток HSP App, який містить всі 9 посібників. І як тільки ви їх завантажите один раз, коли буде інтернет, ви матимете до них доступ потім навіть без інтернету. Дуже рекомендую завантажити цей додаток. Ну і також є YouTube-канал «Сфери», де зараз вже ви можете подивитися кілька відео, які ми субтитрували українською, російською мовами, а також польською, словацькою, румунською. Також запрошую вас подивитися ці короткі відео. Ну і про програму «Сфери» для України та Східної Європи. Звичайно, ця програма була започаткована у відповідь на війну в Україні. Найбільша гуманітарна криза від часів Другої світової війни у Європі. І, як ми вже з вами виявили і обговорили, є очевидна потреба вивчати та застосовувати стандарти надання гуманітарної допомоги. Наш проєкт охоплює 5 країн – це Україна, Польща, Румунія, Словаччина та Молдова. Чому ці країни? Тому що це країни, які найбільше постраждали від переміщення, тобто прийняли найбільше українців, які рятувалися від війни. І це практично повне коло на західному кордоні України, за виключенням Чехії та Угорщини. Але в Чехії і Угорщині посібник сфери вже було перекладено місцевими мовами. Там є національні організації, які вже зробили це ще до війни, які адвокують і просувають стандарти сфери вже протягом кількох років у себе вдома. Тому ці дві країни не входять в наш проект, проте ми з ними дуже тісно все ж таки співпрацюємо. Значить, наш проект, наша програма охоплює два великі блоки. Це переклад. Ось ми вже проговорили про те, що локалізація, контекстуалізація дуже важливою, а без перекладу національними мовами часто це дуже важко зробити. Тому ми робимо зараз переклади посібника українською, польською, румунською та словацькою. В Молдові буде використовуватися румунський переклад посібника. До речі, прямо сьогодні, прямо зараз відбувається перший тренінг зі стандартів сфери у Молдові у співпраці з Міжнародною організацією з міграції та Caritas Молдова. От прямо зараз відбувається перший тренінг у Молдові. 2 тижні назад відбулися перші тренінги у Польщі, наприклад, у Варшаві, а також в містечку Ярослав біля кордону з Україною. Тобто це вже належить до другого блоку нашої програми – це тренінги, це вступні тренінги до стандартів сфери і розбудова мережі партнерів, координаторів, тренерів
інших форм співпраці насправді сфера відкрита до будь-яких форм співпраці з національними суб'єктами. Ми будемо раді співпрацювати будь-яким чином, яким вам може це бути цікаво. І буквально пару днів назад на сайті сфери з'явилася сторіночка, де ми зібрали всі ресурси, які зараз є, які стосуються кризи в Україні, всі переклади, посібників, все, що наразі в нас є. Є на сайті Асоціації Сфера на сторіночці Ukraine Response Page, і вона також доступна уже українською мовою. На цьому я завершаю говоріння. Я бачу, що мої колеги вже скинули в чат посилання на цю сторінку, на сторінку, де ми зібрали всі матеріали, які стосуються реагування на кризу в Україні. І зараз я буду намагатися відповісти на ваші запитання. Почнемо з запитання пані Оксани. Які нові сфери виникли саме в нашому конфлікті, які не охоплюються посібником? Наприклад, це питання роботи в міських умовах. Більшість криз, досвід яких було покладено в основу попередніх посібників, були фактично написані на основі досвіду з африканських країн або латиноамериканських, азійських країн, де фахівцям доводилося працювати в пустелях, в горах, в полях, не в містах. Працювати в густонаселених містах, де є рух населення, де є свої закони, де, наприклад, хвороби можуть поширюватися теж дуже швидко, де є інші зовсім ризики, ніж якби ми працювали в таборі в пустелі, це щось, що є характерним для війни в Україні і пов'язаним з ним переміщенням людей, наприклад. Ми працюємо, гуманітарні працівники працюють практично в умовах міста, часом села, але все одно це певна урбанізована зона. Ми не в пустелі, не в полі, в таборі. Багато питань, пов'язаних із харчуванням і продовольчою безпекою, для постраждалого населення піднімає також конфлікт в Україні. Багато питань, пов'язаних із, знову, це знову ж таки пов'язано з міськими умовами. Це відсутність опалення, наприклад, відсутність електрики. Це цілеспрямоване таргетування цивільного населення під час війни. Це теж щось, що характерно для України, і відповідні ризики також і для гуманітарних працівників, які з цим пов'язані. Неможливо, так само, як і вам, їм так само неможливо працювати, продовжувати працювати і надавати допомогу. Крім того, більшість міжнародних організацій, які надсилають сюди своїх працівників, мають дуже чіткі вимоги щодо безпеки, які не дозволяють їм, наприклад, під час повітряної тривоги розвозити гуманітарну допомогу. Вони повинні сидіти в бункері, або мають такі правила щодо безпеки, які не дозволяють їм доступ в певні регіони. Але цей доступ потім здійснюється нашими національними суб'єктами, так, волонтерами і таке інше. Тобто є дуже багато питань, цей конфлікт, ця криза, будемо говорити так, загальному, поставила перед Україною. Але також це стосується і країн, які приймають біженців із України. Країни, які не були готові, звичайно, до прийому. Я думаю, Польща ніколи не могла би собі уявити, що їй доведеться в якийсь момент прийняти від 3 до 5 мільйонів українців і десь їх усіх розмістити. Це дуже складні питання, які піднімається криза. Пані Олено, у вас пов'язане питання? Ні, в мене своє питання окремо. Давайте. Я хотіла запитати, можливо, я пропустила, бо я трошки пізніше підключилася.
А яким чином ви плануєте розширитися тут в Україні? От ви сказали, що ви хочете, щоб були координатори, щоб були тренери, щоб були там, ну, як волонтери. Яким чином це буде робитися? Бо це дуже актуальна тема, яка зараз, ну, повинна. Супер, дякую за це запитання. І це пов'язане з запитанням пані Ірини, як долучитися до когорти тренерів сфери. Як я вже сказала, сфера покладається на спільноти на місцях у відповідних країнах. І ми хотіли би, щоб ця ініціатива походила від національних суб'єктів. І національним суб'єктам ми пропонуємо будь-яку допомогу і будь-яку підтримку. Як це може відбуватися? Наприклад, пані Ірина хоче стати тренером сфери. Для того, щоб стати тренером сфери, потрібно пройти через певний курс, так би мовити, навчання. Ми такі курси навчання проводимо. Наприклад, зараз йдуть переговори про те, щоб запустити такі перші тренінги для тренерів у Польщі. В Україні у нас трошечки менше є можливостей, також пов'язаних з питаннями безпеки. Проте для України ми зараз розробляємо серію онлайн-вебінарів, які будуть проводитися приблизно в березні, і які можуть стати першим кроком до того, щоб стати майбутньому тренером сфери. Ми відкриті до співпраці із національними органами та організаціями. В плані, наприклад, можна провести ось таку вступну презентацію. Можна провести тренінг на півдня, трошечки більш детально заглибитися в стандарти сфери. Ви можете долучитися до перекладу посібника сфери. Я маю вам сказати, що я працювала певний час у сфері перекладів і зараз працюю разом з іншими колегами з України над перекладом українською мовою посібника сфери. Це титанічне завдання. Це настільки складно, плюс ще посібник написаний не дуже простою мовою, так би мовити. І там так багато різних технічних моментів, що нам потрібні спеціалісти і у сфері охорони здоров'я, і у сфері санітарії і водозабезпечення, тому що, ну, просто неможливо забезпечити якісний переклад, якщо ти не орієнтуєшся в цій темі. Тому є багато можливостей до того, як долучитися до діяльності сфери в Україні. Це може бути і переклад, і тренінги, і якісь вступні презентації, будь-які ініціативи, які можуть також від вас виходити. А яким чином ви, вибачте мене, а яким чином ми повинні податися? Ми повинні зайти на сайт, як стати цим тренером? Ну, як заявити про себе? Ви бачите на екрані мій імейл. Напишіть мені імейл. Справді, якщо вас зацікавила певна форма співпраці, або у вас є якась пропозиція щодо того, щоб провести тренінг, наприклад, або вебінар в Україні, напишіть мені про це, і ми подивимося, як можна це зробити. Ну, на жаль, тренінги офлайн трошечки важко зараз проводити в Україні з різних причин, і з безпекових, і інтернет, і електроенергія, і таке інше. Проте онлайн-заходи можливо трошечки легше організувати, хоча, знову ж таки, інтернет і електрика часто відсутні. Проте існує дуже багато можливостей. Зараз ми також налагоджуємо співпрацю з університетами в Україні для того, щоб дати інформацію молоді про стандарти сфери, для того, щоб, можливо, розпочати процес запровадження в освіті в Україні вивчення гуманітарної діяльності. Тому що це те, з чим ми будемо жити найближчим часом. Це те, про що ми повинні знати. Це знову ж таки, повертаючись до
питання гуманітарної невинності? Ні, це не просто тому, що ти такий добрий і хороший, і хочеш допомогти людям, що ти приходиш і це робиш. Ні, це так не працює. Це професійна діяльність, а відповідно має бути і освіта для цього. Тобто є зараз дуже багато таких ініціатив і можливостей, які можна просувати. Тому якщо у вас є якісь ідеї, конкретні пропозиції, якщо ви хочете долучитися, наприклад, до перевірки перекладу, або навіть якщо в певній якійсь якомусь секторі, так, вода чи їжа, якщо ви хочете стати координатором сфери в Україні, всі дороги для вас відкриті. Я буду тільки рада, якщо буде такий інтерес від українських стейкхолдерів, скажімо так. Скажіть, пані Олено. Дивіться, мої колеги написали, чи можливо залучитися до навчання в Польщі українцям. Чи там проводиться тільки для національ по національному законодавству, іменно для Польщі? Ні, абсолютно. Ніякого особливого фокусу на Польщі немає. Проте, наприклад, може бути питання мови. В Польщі ми проводили поки що тренінги англійською мовою, і зараз працюємо над тим, щоб провести тренінги англійською, але з перекладом польською. Ось це може стати таким певним бар'єром для українців. Проте є варіант, і ми можемо його розглянути, провести офлайн тренінг на території Польщі, наприклад, в Перемишлі, для представників із України. Сфера може частково профінансувати це. Такий варіант можливий. Тому що у нас також є, на жаль, певні обмеження щодо безпеки. Наприклад, ми не можемо просити. Ну, ми можемо, якщо хтось погодиться, наших тренерів приїхати в Україну. Це пов'язано з реальними ризиками. Ви самі це все знаєте чудово. Я це знаю чудово, я зараз в Україні. З ризиками, на які вони можуть наражатися. Проте ось такий неординарний вихід також можна запропонувати, плюс будуть ці вебінари, які ми зараз розробляємо, і також ми будемо розробляти курс самонавчання онлайн, коли ти сам проходиш курс зі стандартів сфери. Він буде доступний 4 мовами, тобто українською, польською, румунською, словацькою, також досить скоро. На жаль, як і більшість організацій, ми залежимо від проєктів і відповідного фінансування, тому це може трошечки затягуватися, але це буде. Можна Пані я Олена. Скажу ще? Я просто теж тренер, багато в різних проєктах я проводжу тренінги. Я хочу вам сказати, що відносно України, подивіться, зараз ми знайшли такий формат, що ми можемо проводити їх в таких приміщеннях, як, ну, бомбосховище, наприклад. Такі приміщення, які пристосовані для того, щоб під час тривоги не виходити і бути в безпечному місці. Так от, як нещодавно у нас була конференція відносно права людини в темні часи, ми проводили на Майдан Незалежності в нашій метро. Так. Але я хочу ще сказати, що є у нас одне місто, яке взагалі попадає під парасольку НАТО. І це місто Чернівці, воно майже на кордоні. І воно не було тоді жодного разу не попадало під бомбардування, тому що місто попадає просто в захоплює парасолька НАТО, там стоїть база НАТО, і тому вони от їм так пощастило, скажімо. Дуже цікава інформація. Я не знала про це. Розгляньте цю інформацію дійсно, тому що, ну, ми знаємо останній прикрий випадок, що ракета залетіла на територію Польщі, тому ми можемо і про це сказати. Але от іменно стосовно Чернівців, просто розгляньте інформацію. Дійсно було таке повідомлення, що жодного разу вони не попадали під бомбардування, тому що вони знаходяться під цією парасолькою. Зрозуміло, дуже цікаво. Пані Олена, скажіть мені, яку організацію ви представляєте? Я працюю з уповноваженим з прав людини. Вже о, тому, чудово, то ми з вами колеги, я працювала там 3 роки. Дуже приємно. Так. Дуже дякую за вашу інформацію і сподіваюся,
швидко отримати від вас імейл. Я бачу, що є інтерес. Так, на які питання ще я не відповіла? Про тренерів я сказала. В принципі, є можливість для українців зараз долучитися до різних програм. Якщо ви зацікавлені, пані Ірино, якщо ви зацікавлені, напишіть мені також, і ми розглянемо можливість. Можливо, ви приїдете в Польщу, наприклад, на тренінг, якщо ви, для вас англійська мова підходить. Тобто є можливості. Як ГО пройти тренінг в сфері і чи видається за результатами сертифікат? Ну, як я вже сказала, ви можете ініціювати, фактично запросити, запитати цей тренінг у нас. Ми можемо разом вирішити, як краще його організувати. На жаль, формальний сертифікат про це не видається. Проте ви вже не перша людина, яка мене про це запитує, і ми всередині себе в сфері думаємо над цим питанням, тому що вже не перший раз воно звучить. Це дуже хороше запитання. Так, що в нас ще? Чи можна українців долучити до навчальних заходів в Польщі? Я пояснила, що може бути проблемою. Якщо англійська і польська не проблема, то знову ж таки, якщо у вас є такий інтерес, ви бачите мій імейл, напишіть мені, і я буду тримати вас в курсі того, коли будуть проводитися вже конкретні, наприклад, тренінги в Польщі, і де, і тоді кілька місць ми зможемо, я думаю, організувати тоді для українців і вирішити, можливо, навіть питання фінансування частково і таке інше. Це все питання, які вирішуються. Головне, щоб була ініціатива. Це місцева ініціатива, це те, що є характерним для діяльності сфери. Сфера дуже секретаріат, який сидить в Женеві, без місцевих ініціатив не зможе зробити нічого. І чому сфера спільнота сфери така розгалужена і така ефективна? Тому що ці люди, всі, які співпрацюють із сферою, вони роблять це, тому що вони в неї вірять. Вони вірять, що ці стандарти необхідні, що ними потрібно, що їх потрібно знати, ними потрібно користуватися. Тому саме місцеві ініціативи, як, наприклад, в Чехії, які самі взяли, переклали і зараз просувають стандарти сфери, або в Угорщині, такі ініціативи найкращі. Не можна сказати, що зараз поточний проект для України і Східної Європи він типу зверху вниз. Ні, це теж неправда. Він просто так здизайнований, щоб якнайшвидше він міг відбутися. Так? Проте ось такі ініціативи знизу вверх, так би мовити, вони працюють найкраще. Тому що тоді самі ці організації, ці люди, вони настільки в цій темі, вони настільки енергійно і ефективно просувають стандарти сфери, що не могло було би бути зроблено, якби це було зверху вниз. Можливо, було сказано, чи можна попросити презентацію. Так, я надішлю вам, Оксано, і PowerPoint, і сам запис презентації. Ми з вами потім обговоримо, як можна її розширити. Але у мене для вас є на сам кінець одне теж запитання. Я сподіваюся, що воно спрацює. Хвилиночку. І зараз я розширю свій екран. Я дуже сподіваюся, що воно спрацює. Я думаю, що, можливо, ви знаєте вже, як користуватися такими додатками. Будь ласка, зайдіть ось сюди і за цим кодом проголосуйте. Я кидаю також в чат. За цим кодом проголосуйте, що після того, про що ми з вами щойно поговорили, про що ви хотіли би, про якусь, можливо, тему чи якесь питання, ви хотіли би отримати більше інформації. Одним-двома словами, і ми подивимося, що у нас вийде із цього. І цим завершимо нашу презентацію. Сподіваюся, ви можете туди
зайти. Я вибачаюсь, з телефона практично нічого не Ті, бачу. хто може це зробити, було би просто цікаво на завершення зробити це. А Дар'я, а от я можете допомогти, будь ласка? От я зараз ввожу це, і мені чомусь комп'ютер пише, що я не можу завантажити сторінку. Чому не може, коли це має бути онлайн опитування? Може, я десь не там заходжу? Я вбила бут. А тепер? Зрозуміло. Ага, зараз. А тепер зараз я спробую ще раз написати. Сподіваюся, це спрацює. Так, здається, спрацювало зараз. Я сподіваюся, що ще ви можете до трьох слів ввести в цей. Ні, відкрилося, у мене відкрилося. Добре. Так, а як мені подивитися результати? Хвилиночку. Зараз запитаю своїх колег, які з нами тут присутні, як нам подивитися результати, бо дуже цікаво мені також дізнатися результати. Загалом, я буду рада відповісти, якщо у когось є ще якісь питання або в чаті, або просто підніміть руку і включіть свій мікрофон. Так, у нас вже є трошечки А, ну от. результати, небагато відповідей, але тим не менш, можливості стати тренером, проходження навчання, гуманітарна невинність. Це дуже цікава концепція, яка мене дуже насправді зачепила також. Досвід інших країн, представництво в Україні. Я дуже рада, що ця презентація моя згенерувала інтерес в тренерстві, інтерес в тому, щоб бути представником-координатором в Україні. Я буду дуже рада, що після цієї презентації будуть такі ініціативи. Для цього, власне, я її роблю. І я буду дуже вам вдячна, якщо ви максимально поширите цю презентацію, інформацію, яку ви сьогодні почули, серед своїх колег. Буде доступний і PowerPoint, і запис. Я сподіваюся, що все було гаразд із записом сьогодні. Тому дуже рада, що сьогодні відбувся цей захід. Я дякую вам за участь. Дякую, що ви знайшли можливість долучитися. Насправді я також зараз в Україні, і в мене вдома немає електрики і інтернету. Я знаходжусь в коворкінгу. Спеціально прийшла, знайшла, щоб був інтернет і щоб провести цю презентацію. Тому ваші колеги вам надішлють запис і PowerPoint, і залишаємося на зв'язку. Чекаю на ваші емейли. Дар'я, дуже дякуємо, бо, Дякую. власне, ми з вами познайомилися вже за межами України і от запросили наших друзів, не всі колег, не всі змогли сьогодні долучитися, але надзвичайно вам вдячна. Я особисто від себе буду вам писати листа з тими Ану, пропозиціями. чекаю.
Думаю, так, і стосовно університету Шевченка, наші можливості, щоб дати цю площадку, і стосовно громадських організацій. І так само є величезне бажання долучитися до Абсолютно. навчання. Я І буду в Україні. навіть було дуже багато питань, про які просто навіть не замислювався і йшов інтуїтивно, а не треба, як ви сказали на Це початку, правда. Я теж для себе відкриваю цю винаходити сферу. колесо. До Дякую речі, вам. просто на завершення. Я буду в Україні скоріше за все ще до кінця року. Якщо у вас є бажання провести щось офлайн, ми можемо розглянути таку можливість. Це просто на завершення. Я буду в Києві, в області також. А якщо Так. контактний, якийсь контактний телефончик, пані Дар'ю? Пишу. Ой. А, хвилиночку, я написала не всі. Зараз. Це мій Київстар. Я думаю, ви його вже бачите. У мене є на ньому Viber і можете просто мені зателефонувати. Тому що загалом А я мені здається, там не вистачає цифр, там всі цифри є. 900, 922, так, дійсно. 922 50 95. Я бачу, що тут кілька учасників написали свої імейли. Я дещо занотувала, але я думаю, всі ці імейли має пані Оксана або пані Ірина, так? Наразі ні. Ой, Ні? чекайте, чекайте. Зараз прошу не виключатися, я собі Я збережу. також. Можливо, пані Ірина, але оскільки у нас пані Ірина в Україні і такий зв'язок складний, що я прошу технічно дайте можливість, я збережу. Так, я не виключаюсь. Так, перевірю, чи я всіх записала, хто скинув імейли. Так, начебто так. Всім обіцяю надіслати. Дякуємо, було дуже цікаво і дуже Колегам з приємно. офісу омбудсмена великий привіт. Дякую, передам. Добре, Не пані Дар'ю. знаю, не знаю, чи багато ще залишилось там з моїх часів колег, Там але хтось точно залишився, я думаю. вже небагато, Це це правда. небагато. Пані Оксано, нормально, ви записали? Це я записала, так. Ну, я Я. бачу, до нас приєдналася наша колега зараз. Ну, вже все, бачите, Зараз, все. на На жаль, жаль, ну але нічого, ще, це на жаль. ми в тісному контакті. Я Анні дам всю інформацію, теж це їй розкажу. Я Дуже сподіваюся, дякую, що. Оксана. Вибачте, що не змогла раніше Так, приєднатися це і було. добігла до комп'ютера. Нічого, в нас має бути запис, я сподіваюся. Тому ви зможете подивитися потім в більш спокійній обстановці. Ще раз усім дякую, гарного і спокійного нам вечора. І залишаємося на зв'язку. До побачення всім. До До побачення. побачення.